Прикраси, вони дуже гарні, коли вони на жінці, але робота над ними дуже кропітка, дуже важка. Це брудна робота, потребує багато часу, сил, уваги. Ця жінка знає, як з бруду та пилу народжується блиск та краса. Знайомтесь, це Олена Павлова, дизайнерка з ювелірних виробів. Я роблю практично все. Це і підвіси, і каблучки, і сережки, і браслети. Комплектів дуже багато. Я поєдную в композиційних рішеннях і природні мотиви, і орнаменти, і елементи якихось оберегів українських я використовую, от, наприклад, луниця, і каміння. Олена захопилась виготовленням ювелірних прикрас 10 років тому, під час декретної відпустки. До того була успішною модельєркою-конструкторкою виробів зі шкіри. Знання з ювелірної справи черпала з інтернету, у статтях, майстер-класах, виробах колег. Майстриня зізнається, що доводилося вчитися і на власних помилках. Я досі вчуся. Я тільки намагаюся вийти на професійний рівень. Це моя невеличка майстерня. Тут я організувала свою працю. Тут в мене є інструменти. Лобзик, кусачечки, пилочки, ножиці по металу, пінцети, насадочки для бормашинки. Це мій основний інструмент, це ювелірна бормашинка. Дизайнерка працює з готовим напівдорогоцінним камінням, яке ограновує в метал. Вона дуже рідко малює ескізи, свої ідеї одразу втілює у металі. Каміння можуть бути агати, приніти, бірюза, яшма. Вони доступні кожному і вони досить поширені. Їх можна обробляти в мідь, срібло, в латунь. Починається все з обробки металу. Мідь є ключовим елементом у моїх прикрасах, тому вона диктує підбір кольорів. Мідь вона дуже пластична і вона дозволяє втілити практично будь-які задуми. Серед поціновувачів авторських робіт Олени Павлової є не тільки жінки, але й чоловіки. Є чоловіки, є в мене один такий гарний чоловік зі Стокгольму, який дуже полюбляє тему вікінгів. І його прикраси в міді на цю тему, вони досить доречні. Замовлень в мене багато. Черга вже на кілька місяців, і я просто не встигаю, тому що сім'я, тому що діти. Ще донедавна ювелірною справою займалися переважно чоловіки. Але не дивлячись на складність професії, серед сучасних ювелірів дуже багато успішних жінок, додає майстриня. Кожен мій ранок починається з того, що я відкриваю стрічку новин в комп'ютері, де я підписана на своїх колег за кордоном чи на Україні. І дивлюся їх роботи, що вони зробили. Це мене тримає в тонусі, не дозволяє розслабитися. І я мрію робити колекції прикрас, зареєструвати свій бренд і розширятися далі.